Балістикою по Миколаєву та артилерією по Очакову. Протягом доби 9 липня та в ніч проти 10-го російська армія обстрілювала Миколаївщину. Одна людина отримала поранення внаслідок нічного обстрілу Миколаєва – Віталій Кім. Тактична медицина для всіх охочих. В Миколаєві тривають тренінги для цивільних. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, в ніч проти 10 липня російська армія атакувала Миколаїв балістичною ракетою. Влучили по об'єкту інфраструктури. Протягом доби 9 липня тривали обстріли Очаківської громади, де влучання зафіксовані по акваторії міста. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Одна людина отримала поранення внаслідок обстрілу Миколаєва в ніч проти 10 липня. Про це в ефірі національного марафону розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Це сталося близько першої ночі. За інформацією адміністрації, балістична ракета «Іскандер» влучила в об'єкт інфраструктури міста. Вогонь, який виник внаслідок удару, гасили підрозділи ДСНС. За словами Віталія Кіма, атака була неочікуваною для відповідних служб, тому сигнал тривоги почав лунати після вибуху. Прокоментував Віталій Кім ситуацію із укриттями в місті. За його словами, стан захисних споруд вже двічі перевіряла комісія. Виявили низку проблем, зокрема, із доступом до сховищ. Кім говорить, що під час інтенсивних обстрілів міста люди знали, де ховатися. Станом на 10 липня, коли вибухів у Миколаєві значно поменшало, говорить начальник адміністрації, відповідальні за укриття розслабилися. Але вільний доступ до них буде відновлено. Пожежник із Шевченківської громади Олександр Степаненко відпрацьовує в день до 4 викликів. Останнім часом дуже часто виїжджаємо на пожежі, в день по 3-4 виклики буває. З однієї пожежі переїжджаємо на другу, іноді не вистачає води, а іноді навіть палива. Іноді доводиться ліквідовувати пожежі на нерозмінованих полях, говорить Олександр. Місцеві фермери скошують зерно і спалять стерню. Це перше. А по-друге, спалять незасіяні поля для того, щоб розмінувати таким чином, провести розмінування. Ми себе наражаємо на велику небезпеку, тому що замінувані посадки, детонують дуже часто боєприпаси. Тому це дуже небезпечно. Станом на 10 липня на Миколаївщині зареєстровано 536 пожеж. У 2022 році в цей період фіксували 591 пожежу, розповідає речниця ДСНС у Миколаївській області Іляна Пацюк. Найчастіше горить суха трава та чагарники. Щодня реєструються пожежі на відкритих територіях. В переважній більшості саме людський фактор впливає на виникнення пожеж. Це необережне поводження з вогнем. Також горячі лісові масиви. На Миколаївщині це частіше за все хвойний настил. До речі, підрозділи головного управління ДСНС України в Миколаївській області щодоби виїжджають на гасіння пожеж. Також ще сміття хвойного настилу, сухої трави та чагарників. Щоденні пожежі в області спричинені і спекотною погодою, розповідає еколог Олег Деркач. Вони призводять до значного руйнування довкілля. Якщо це спалювання здійснюється на полях, наприклад, залишки стерні, в першу чергу ці пожежі вони руйнують верхній родючий шар ґрунту, знищують мікрофлору, яка дуже важлива для біологічних процесів, для ґрунтоутворення. І, звісно, вони забруднюють атмосферне повітря, шкодять здоров'ю людей, які, наприклад, дихають цим повітря. Це приводить в свою чергу, оскільки ми знищуємо рослини, попри це веде до зростання ерозійних процесів, до ерозії. Головне управління ДСНС у Миколаївській області закликає місцеве населення не порушувати правил пожежної безпеки, не палити сухостої та сміття, говорить Іляна Пацюк. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Напроти в мене знаходиться приватне підприємство «Веселий роздол». Утворюється дуже велика і бруд та пилоподібні речовини, які потрапляють на мою територію. Також під час цього я не можу влітку, коли дуже хочеться відкрити вікно для провітрювання будинку, бо спека. Ми цього зробити не можемо. Людмила Палісіка показує своє подвір'я. Реально була отака пила. Ну, зараз, звісно, вже немає цієї пиляки, тому що вона кожен день витирається, діти тут сидять. Речі я сушу, ось воно задуває. Навіть висять мої полотінця,
Сушує тут речі, які геть взагалі з боку, а реально сушити невозможно. Так, звернулася до поліції. Поліція сказала, що це не кримінальне порушення. А коли я визивала їх, як вони у 2 ночі під час порушення тиші та порушення комендантської години, ну, приїхала патрульна служба, яка протокол писали, все писали. Жінка показує світлини, на яких зафіксувала наявність пилу. Це моя бесідка, яка красива така, якраз під час уборки сімочки. Дуже таке гарне, потім невозможно ж, особливо сімочку, нереально навіть вимити, воно все жирне. Це в мене забор. Я 3 роки підряд зверталась до них, бігала, просила, клянчила. Потім мене вже просто перестали навіть пускати на їхнє підприємство. Потім я вже пішла в постсовєт і всіх комісії визивала сюди. Ну, вони навіть нашу заяву, яку ми писали в постсовєті, навіть заяву цю не приймали. Заказним письмом до них ця заява, понятно, що до них не йшла. Далі разом з Людмилою та представниками екологічної інспекції йдемо на підприємство. Нам відчиняє двері охоронець. Каже, керівника на робочому місці немає. Чи можна якось з керівництвом зустрітися? Можна його, так? Вчора вони на себе дали відповідальність брати. Mm-hmm. А де ж ваша питання на колеги? Як узнала, що екологічна інспекція так і втекла? Згодом кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватись телефоном з представницею підприємства Наталією Миколаївною. Це производство, що це йде зона не для жилья, а робоча зона. Понімаєте? Угу. Ну як можна вийти з цього? Ситуація з нею нормально. Я не можу вам навіть сказати. Це робота йде. Сьогодні дякувати Богу, що ця робота є і що ми можемо зібрати урожай. Бо, на жаль, в Херсонській області цього зробити не можуть. І тим більше, як вона строїлася, вона не строїлася, вона купляла там место. Її казали, не купляйте тут место, бо тут же ж комбікормовий завод, тут же ж і машини, і розгрузка, і погрузка. То чому ж вона цього тоді раніше не бачила? А цей завод був занедбаний. Вона думала, що він так і буде занедбаний. Але людям сьогодні треба робочі місця, треба платити податки якісь. За словами провідної спеціалістки відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Доманівської селищної ради Любові Томич, у 2021 році було складено акт обстеження прибудинкової території Людмили. Ми прийшли сюди до керівника з листом, щоб запропонувати йому вжити якихось заходів, щоб не було цього, бо це ж нас не пропустили, не дозволили вручити цього листа. Получається так, що тільки її будівля, її житловий будинок знаходиться безпосередньо біля цього паркану. А інші будинки трошки далі, ну вони не офіційно просто кажуть, що якщо є це вивіння, то на подвір'ї залишається оце сміття від кукурудзення, від соняшнику, ну не пишуть. 10 липня 2023 року інспектори Держекоінспекції відреагували на заяву жительки Доманівки від 22 червня 2023 року. Працівники лише зовні оглянули території. Аби потрапити всередину, треба погодження Міндовкілля щодо позапланової перевірки. Не заходячи на підприємство, та було зафіксовано пиління та диміння невідомих речовин. За результатами, якщо буде отримано позитивне погодження, Державною екологічною інспекцією буде проведена позапланова перевірка в частині охорони атмосферного повітря. І буде саме перевіркою буде або підтверджено, або спростовано ті факти, що ми сьогодні бачили. За даними ЮКонтрол, приватне підприємство «Веселий роздол» належить Михайлу Молдованенку, зареєстроване 22 листопада 2006 року. Працівниця підприємства Наталя Миколаївна сказала, цього тижня директор зв'яжеться з кореспондентами Суспільного та прокоментує ситуацію. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.
В Миколаїв приїхала 10-річна волонтерка з Японії Мірай Шираїші. Дівчина з жовтня 2022 року збирає допомогу для українських дітей, відвідуючи різні країни світу. 5 днів їздить містами України разом з мамою та представниками проєкту «Дитячий погляд на недитячу війну», збираючи історії дітей, які зіштовхнулися з війною. Нагадаємо, за даними Офісу Генерального прокурора, на Миколаївщині внаслідок збройної агресії Російської Федерації постраждало 89 дітей. Мета мого перебування в Україні – донести всім людям в світі те, що я побачила і почула тут – донести дитячі історії. Я збираю гроші для українських дітей. Крім звичайних акцій, є інший спосіб збирати допомогу. Продаємо футболки з логотипами в Японії і гроші передаємо через фонд постраждалим дітям. Куди б ми не приїжджали, Мірай правду говорить, її зустрічають завжди большое количество детей. Все с ней фотографируются. Она вызывает такие улыбки. Все хотят ей наперебой рассказывать свои истории. Истории, детские истории войны. Следующий у нас пункт – это Днепр, Кривой Рог, Харьков. Ну и завершение, конечно же, в Киеве. Андрій, інструктор з тактичної медицини, показує аудиторії, як скласти турнікет в бойове положення. Сьогодні слухачі курсу – жінки та діти. Програма тренінгу однакова для всіх, говорить Андрій. Демонструє застосування турнікету на верхні та нижні кінцівки. Людей розділяють на пари. Починається відпрацювання. Андрію 11 років. На тренінг він прийшов з мамою та сестрою. Це вже другий подібний захід для хлопця. Запам'ятав майже все, але начебто запам'ятовуєш, а зробити не можеш. Але все це дуже тяжко, начебто і легко, а тяжко зробити в польових умовах. Група відпрацьовує ще один спосіб зупинки критичної кровотечі – тампонаду. Щоб бачити, чи ефективно тампонується рана на манекені, інструктор під тиском подає в неї червону рідину. Добре, хороша тампонада. Наступне, будь ласка. Мама Андрія Наталія також на тренінг прийшла вдруге. Чого я прийшла вдруге? Певно, що прийду іще, тому що практичні навички, їх треба відпрацьовувати. А за один теорію ніби все розумієш, але швидкість, ну, то треба відпрацьовувати. Керівниця навчально-тренувального центру Зоя Філіпова говорить, що з березня 2023 року тренінг пройшли близько 700 людей. Це військові, майбутні військові та цивільні. Кожного місяця кількість збільшується. Зараз липень, ну це така пора, коли у принципі і у місті людей небагато, але до нас приходять і кожні вихідні в нас зайняті. В принципі, у групи набирається і люди приходять, свідомо приходять, коли є вільний час. Тренінг безкоштовний, триває 6 годин. За цей час слухачам також розповідають про виявлення уражень серцево-судинної системи, легенів та алгоритми дій у цих ситуаціях. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.